Через ракетну атаку поранень зазнали четверо людей. Це 35-річний чоловік та три жінки. Їм 56, 65 та 75 років. Троє у лікарнях, одна постраждала, лікується вдома. Всі у стані середньої тяжкості, повідомляють лікарі. Травмованих оглянули хірург, травматолог і терапевт. Їхньому життю, кажуть медики, нічого не загрожує. Чоловік 88-го року народження, 35 років, з пораненням лівої сідниці осколковим, стан його середньої важкості, та жінка 60-го року народження з переломом правого передпліччя, стан його теж середньої важкості. Життю їх нічого не погрожує.